Верховна Рада не мала підтримувати звернення президента України до Вселенського патріарха. Це суперечить Конституції, вважає голова фракції «Опозиційний блок» Вадим Новинський. Від імені 49 народних депутатів він звернувся до Конституційного суду по оцінку парламентського рішення. 19 квітня цього року Верховна Рада проголосувала за підтримку президента в його зверненні про надання автокефалії Українській православній церкві. Ми вважаємо, що це постановлення нарушує 35-ту статтю Конституції. З таким обращенням обратились в Конституційний суд, щоб Конституційний суд дав правову оцінку цьому, як ми вважаємо, незаконному постановленню Верховної Ради. Ми впевнені в тому, що судді Конституційного суду – це люди дуже професіональні і тонко знають всі нюанси Конституції і приймуть рішення своє в соответствии з законами України і, в першу чергу, з Конституцією України.